чотири. Раз, два, три, чотири. Ви готові до активного відпочинку? Літо на дворі. Не час спати. Скелелазання, скейт і сігвей. А може бадмінтон для тих, хто любить релакс? Паркова йога. А можливо двоколісний друг? Чи літаюча тарілка? Ловіть фрисбі. Активний відпочинок від рожевих окулярів. Будьте активні! Вже цієї суботи на ТРК Львів!